Питание всем. Сегодня у нас 10 число липня. И мы бачимо, що ще вчора після обіду розпочався дощ. Він був короткочасний такий. От, і далі продовжилася спека. Але наразі ми бачимо, що сьогодні принаймні вже 10 година ранку і потужні такі хмари йдуть із західного напряму на схід. На схід такі дуже брудні хмари, їх дуже багато прямо над нами, зараз дуже активно рухаються. Хімпром у нас ось вже поливає, зараз покажу ближче максимально. Сам у нас хімпром. Бачите, він повністю зараз у дощі. Ціла дощова хмара йде. Ви навіть побачите ось її початок. От. За містом дуже активно зараз поливає. У сторону моторів також бачимо, що там такий сіє дощ. Ось, і вже над нами також зараз сильно хвилюється. Активно хвилюються дерева. Бачите, такі обірвані обривками хмари. Тобто це реально дощові хмари, вони дуже-дуже низько йдуть. Це можна побачити з того, що не